та світська освіта, історія взаємин, сучасність, перспективи. Ваше Високопресвященство, дорогі владико ректори, безумні охресті отці, брати і сестри, вітаю всіх вас з відкриттям щорічної міжнародної науково-практичної конференції Київській духовній академії. У цьому році вже у 15-те збирається наш науковий форум. Вже півтора десятиліття викладачі та студенти духовних і світських навчальних закладів мають можливість зустрітися в Київській духовній академії та в атмосфері взаємоповаги обмінятися результатами своїх наукових пошуків. Грамота нагороджується учасник конкурсу на кращу проповідь серед студентів Київської духовної академії і семінарії. Штефанюк Олексій, студент першого курсу, зайняте перше місце з врученням премії святителя Петра Могили.